Друзі, всім привіт! І починаю нову рубрику. Це лютий хардкор Farming Simulator 22, а іменно виживання з абсолютного нуля на важкій сложності, ще й при тому у нас абсолютно майже нічого немає. Просто нуль. Все, що в нас на даний момент є, це територія, ну, але в принципі вона нічим не багата, крім невеличкого лісу. Ну, як там ліс сказати, там всякі корчаки ростуть. Там 2-3 сосни, здається, а все остальне інша якась деревина різна, яка недорого навіть продасться. І це теж мінус. Ну і в нас є бензопила і ще ось цей нещасненький такий квадроцикл. Ну і єдиний варіант нам зараз заробити, це пиляти нашу деревину і потрошку її возити. Чому потрошку? Бо цей квадрик просто-напросто багато на себе не візьме. А із вас я попрошу підписатися на мій канал і поставити пальця вгору. Для вас це дрібниця, а мені це дуже сильно підніме настрій і змотивує робити далі відео ще кращими. Так як ціни дуже такі слабенькі і нам потрібно якомога більше грошей пилити, прийдеться дуже довго і багато. І мабуть на це піде просто багацько часу. Але що робити, в нас немає іншого варіанту, будемо різати дрова. Ну і потім я візьму ще в оренду прицепчика, яким я буду їх, ну, причеплю до квадрика, буду ще прицепчиком тягати. Тому що на квадрик там дуже смішно, мало можна навожити. Ну і звісно, після того, як я продам лісу, треба буде щось купити. Купити більш всього не вийде, а взяти в оренду якраз буде можна. Я візьму трактора якогось простого, але щоб він був надійним і тяговитим, і щоб до нього можна було підчепити плуга, і я куплю теж, не куплю, а візьму в оренду теж якогось самого простенького плуга, і ми зробимо наше перше поле, оскільки в нас є одне поле, але воно заросте якимись бур'янами. Я його виграю і плюс ще розсилю. Друзі, попрошу вас додивитись відео до кінця, воно, надіюсь, вам сподобається.